Ось такі вони наші воїни і країну захищають, і творчістю займаються. Так, вони молодці. Втім, ну, не лише вони, у нас Житомир в цілому багатий на талановитих і творчих людей, особливо на поетів. Так, і цікаво дуже, чи люблять житомиряни наші поезію? Ось, власне, і мені було дуже цікаво. Саме тому, з цією метою, я пішов уже на нашу Михайлівську обітованну і з'ясовував це питання детальніше у сюжеті. Яка поезія тобі подобається? Ну, взагалі, з українських читаю Ліну Костенко. Подобається і поважаю українську письменницю. А ще яка, взагалі, які напрями по поезії? Ні, ну читав Шкляр, популярний письменник, Жадан, але в плані поезії то Ліна Костенко це, напевно, неперевершена і якби сама популярна в Україні. Мені багато подобається поезія, зокрема інтимна лірика, дуже подобається Ліна Костенко. Навіть не можу щось вибрати одне. Просто це геніальна людина. Тарас Шевченко. Думаю мій. Така. А які от взагалі напрями поезії? Там, от дивися, громадянська лірика, патріотична, інтимна. От яка тобі подобається? Громадянська. Складно відповісти. Мабуть, сучасна поезія – це така контркультура, там, де є і нецензурні слова, але вони там потрібні. Тобто вони використані саме в тему там. Ось, ну вони відображають нашу сьогоднішню реальність, і вони це не ховають ось за словами, а кажуть це напряму. Поети 30-х годів 20-го століття. Єсенін, Заболоцький. Мені подобається свідома поезія. Свідома не в плані свідомості патріотичної, а в плані свідомості самого автора. Мені цікаво дізнаватися дійсно про світ авторів, але не коли це вже переходить до графоманства, так, аби виразити щось, а лише тоді, коли автор йде на зустріч читачеві і оформлює свою поезію дійсно у цікаві, інтригуючі якісь рядки, які викликають багато асоціацій. Я навіть не знаю. Наверно, ну, як сказати, поезію. Іменно музику я люблю. Музику люблю, хоч сказати так, шансон. Навіть на свій возраст, там, ну, зараз всі люблять так, реп, там, ну, модну музику, я її не дуже люблю. Я люблю таке більш старомодне. Таку. З поезії я не знаю, я літературою не дуже увлікаюсь. Яка поезія вам подобається? Тарас Григорійович Шевченко. Подобається. Тому що я не знаю, за що його здесь люблять, але він актуальний зараз. Яка поезія тобі подобається? Мені подобається більше на історичну тематику. Зокрема, от поезія Олега Ольжича «Онація», скажімо так. А ще яка? Мені подобається також поезія, скажімо так, власне, патріотична. Ну, от, скажімо, історичного спрямування такого. Скажіть, яка поезія вам подобається? Поезія мені подобається особисто. Ну, почну я з себе. Моя поезія і стихи. Нужны на столь, как нужен дома, хліб і соль. Без поезії і стихов, і дня нам не прожить. Как хліб і соль на стол не положить. Рихми-рихми – это умхви, а не умхви – узел памяти моєї. Пишу стихи для вас, і для себя, і вас, моїх друзей. Антон Михайлович Покільченко. Так, відповіді житомирян дуже і дуже різні. А якими ж римами сьогодні пишуть, Олеже? Ти в нас в цьому крутишся, знаєш, що ж сьогодні актуально? Ну, я, може, кручусь, але я думаю, що таке питання краще з'ясувати у людини, яка дійсно живе сучасним поетичним процесом уже не один рік, в той же час має доволі вагомий життєвий такий шлях і досвід, і тому вже може писати і сучасно, і в той же час доволі серйозні глибокі речі. Ну, я так розумію, ти вже когось дуже цікавого запросив до нас, так? Так. Запросив я, власне, голову літературно-мистецького об'єднання «Шударівська альтанка», або як його
його ще звикли називати скорочено Ша, Вадима Жалюка, вірш якого і пропоную послухати для затравки. Напівзігнутих плентаюсь наперекур, на зап'ястях волочусь до тебе. І моркоча спина, це не біль ти відчув, і нахабно здригається лезо. У мене всесвіт, забанений в клавішах клави, у мене радість на дотик, брат позвонив. І немудрий гостинець за північ недбало розгортає твій дотик для другої флейти, вибритий в дим. Десь в найкращих традиціях хоку, по кав'ярях догнавши листя і осінь, залишає Франківськ чайові. І альтанками зойк, і мансардами гомін, а по скриптум плацкартні квитки. Доброго ранку, пане Вадиме. Доброго ранку. Раді вітати в нашій студії вас сьогодні. Навзаєм. Чи не тяжко вам було сьогодні прокидатися? Адже я знаю, що поети, вони всі творчі люди і люблять зранку поспати. Якось було приємно прикидатися, бо йшов саме до вас у цю студію. Для мене ця студія вперше, тому і було приємно прикинутися і завітати до вас. Вадиме, власне, наскільки давно ви вже в поетичному процесі і як відбулося входження в нього? Ну, власне, професійно почав займатися літературою десь з року так 10-го. Стимулювало те, що в 9-му році Оксія видала проект, широкомасштабний проект «Житомир – місто 100 поетів». Власне, це особисто мене підштовхнуло зайнятися свідомо, зайнятися професійною літературою. На той час я познайомився з Костянтином Колюковим, який налаштовував мене на роботу кропітку і інколи виснажливу, але завдяки цій роботі я здобув певні здобутки на літературній творчості. Чим відрізняється сучасна поезія від класичної? Класична поезія, як на мене, більш статична. Сучасна поезія надає і цікаво, власне, тим, що вона більше залишає місце для роздумів, більше для прояву свого «я» в творчості і, власне, вона показує, чому саме ти тут, чому ти на землі, чого хочеш ти досягнути. І коли є ця цікавинка, яка тебе постійно штовхає, надихає, то тоді можна говорити, що поезія в твоєму житті є, і ти без неї просто не можеш. У нас в Житомирі протягом 4 років практично не відбувалося жодного поетичного фестивалю. Ось в березні цього року вашими зусиллями відбувся фестиваль, який отримав таку цікаву назву «Шудуарівська альтанка». То, по-перше, наскільки це було складно організувати цей фестиваль і чому така назва? Шударівська альтанка, тому що Житомир відзначається тим, що він дорожить своїм історичним минулим. Шударом пов'язано дуже багато історичних сторінок Житомира. І, власне, відіграло те, що повертається назва, історична назва парку, нашому парку відпочинку, саме людини, яка доклала до того зусиль, власне. А фестивалю виникла ідея, тому що було лячно. Було лячно, тому що виявили бажання до нас в Житомир приїхати багато авторів зі всієї України. Він дійсно був всеукраїнським. І саме за сприяння управління сім'ї, молоді і спорту Житомирської міської ради нам вдалося це зробити. А особисто мені, як одному з організаторів, було лячно, тому що
тому що фестиваль – це завжди подієво, завжди насичено, але за тими організаційними моментами я не зміг повністю насолодитися тим, що відбувалося на сцені. Да. Власне, вчора відбулася презентація альманаха за результатами цього фестивалю «Шударівська альтанка». Це був перший. Маю велику надію, що він буде мати майбутнє, цей фестиваль, і він буде щорічний. На наступний рік подані проекти власне, до міської ради, щоб зробити цей фестиваль щорічним. І я сподіваюся, що цей фестиваль і література в Житомирі буде мати майбутнє. Ну, ось ми придивилися відеосюжет «Опитування на Михайлівській». Ви бачили, як люди реагують, які настрої. Яку б ви дали оцінку стану поетичності на Житомирі, на Житомирщині в даний момент? І що потрібно зробити, щоб любов до поезії, до слова збільшувалася і приваблювала молодь? Любов до поезії, як на мене, дуже добре, коли формується пізнавальний інтерес, коли дитині прищеплюють любов до книги, коли дитина читає твори літератури. І, власне, коли є цей пізнавальний інтерес, це говорить про те, що в майбутньому література буде і в Житомирі, і в Україні, власне. Якщо ж втратити можливість прищепити вчасно цей пізнавальний інтерес, це призведе до того, що дитина або ж доросла людина в подальшому буде зовсім апатична до того, що відбувається. Я не маю на увазі тільки літературу, а взагалі до культурних і подієвих моментів, які відбуваються навколо неї. Вона буде осторонь цих подієвих моментів у творчому житті свого міста, тої місцини, де вона живе. І вони будуть також повз неї проходити і не перетинатися вони будуть, власне. А в нас, власне, зараз є запитання від наших глядачів у соціальній мережі Facebook «Ранок» на каналі «Житомир». І питання. На жаль, сучасна українська література не може похвалитися аж надто вагомим вкладом у світову літературу. Як гадаєте, вашій поезії вдалося достукатися до читача? Я думаю, у мене, як у автора, є свій читач. Є свій читач, який приходить на ті заходи, які проводить Шударівська альтанка, донедавна Оксію, яку я очолював в останні 4 роки. Є люди, які цікавляться моїми творами, принаймні постять їх в інтернеті, в Фейсбуці. І я вдячний цим людям, я вдячний своєму читачу. А щодо визначальності, я абсолютно не хочу стверджувати, що мої твори мають бути визначальними для цих людей. Ні, вони як одна певна сторінка, певної збірки, життєвої збірки. Чи експериментуєте ви з читачем? З читачем? Боронь Боже. З власними творами – так. А вже на розсуд читача, чи хороше це… Ну, власне, якщо експериментуєте з творами, значить, експериментуєте і з читачем. Я не втягую свого читача в ці експерименти. Вадиме, могли би нам для експерименту і читачів зачитати щось із своїх віршів? Можливо, тих, що подобається вашому колу читачів? З задоволенням. Я кидаю пальчатку суспільству на ваги недомовок Терези Каяття. І доскіпливо серце зуби зцепило. У лищатих подій людська метушня. Та запізно приходить прозріння, що як темна, так і світла моя сторона. А хочеться посередині. І не мовчати, але й не кричать. Ляж, спочинь, і відступлять перед смиркові жахіття, читається
поміж твоїх очей. Урвище власне матиме кожен. Саме тому кожен з нас – Прометей. Оптимістично, так. А чи написали ви текст на політичне замовлення? Донедавна, десь до подій Революції Гідності, у мене була низка відзнак за патріотичну і громадську позицію, за громадську прозу, за громадські вірші. А на політичне замовлення я, певно, не наважився писати. А взагалі на замовлення? Я не пишу на замовлення. Правильно. Говорять, що якщо на замовлення, то тоді не щирі почуття виходять. Ну що ж, у нас в студії був поет із щирими почуттями та щирою поезією. Голова літературно-мистецького об'єднання «Шударівська альтанка» Вадим Жалюк. Дякуємо, що знайшли час до нас завітати і збагатити наш ефір поетичним словом. Дякуємо вам.